Да, такі гроші мати, то звичайно. Слухайте, я переживаю. Ну оце хлопці, оце молодь. Оце я тільки що говорив про майбутнє. Дивіться, юні хлопці, на вигляд 16-17, чи скільки? Трошки більше? Ну, я вам скажу, що тут всі помолоділи за цей час, тому що, ну, повітря постійно свіже. Машини не їздять по Хрещатику. Правильно? І диму менше, і народ стає оновлюється, стає здоровим. Ну що ж, подивіться, хлопці в українських сорочках, на вулиці мінус один чи мінус два. Ну одним словом, грудень, Новий рік скоро, щось вони переплутали. Це ж не Великдень, хлопці. Посміхаються. Мама рідна, вони всі однакові. Слухайте, це чотири брати. Де я серйозно кажу? Це чотири брати? Це чотири рідні брати! Слухайте, по-перше, я вам що хочу сказати. Позаду них, от над барабанщиком, четвертим братом, Тарас Григорович Шевченко. Це наш загальний брат. Це наш світоч, кобзар. Він представляє у нас Черкащину і весь український народ. І ці хлопці, дивіться, гарячі, в сорочках, чотири рідні браті, представляють славні черкаси. Привітаємо Шевченківську колиску, славну Черкащину, на сцені гурт «Спів братів». Чари, я без тебе в тіні, у полоні печалі, може десь у лісах ти часилля шукала, сонце руду знайшла і мене зчарувала. Червоно роду не шукай вечорами. Віктор, ти запитуєш, яка ситуація з Русланою в Генпрокуратурі? Вона зазвичай з'являється о 12-й годині на Майдані. Я думаю, вона нам розповість. Чистая вода, твоя бистрая вода сині. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, і приходиш до мене. І треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Всі разом! Червоного роду не шукай вечора. Якщо у вас є питання, побажання або що, пишіть мені в личку, я зараз кину посилання. От твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода стыни. А тепер Майдан! Усі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Тебе тільки ми! Супер! То є бистрая вода сині. Червону руду не шукай вечорами, і у мене єдина, тільки ти повір. То твоя врода, то є чистая вода, Зачеп, у нас картинка у всіх є. Подивись, у тебе щось, мабуть, не то з комп'ютером. Слава Україні!
Ви класно співаєте, я вражений. Дякую вам. Для вас пісня під назвою «Час великих змін». Ніхто не знає, що буде завтра, і навіть через пару хвилин. Скажи, чи будеш ти зі мною, коли настане час великих змін? Чи будеш ти зі мною? Чи буду я з тобою? І чи ніхто не залишиться один, коли настане час великих змін? Я тут на Майдані відкрив для себе безліч гуртів, яких, про які я раніше, про існування яких я навіть не підозрював. Набридли вже постійні обличчя зі сцени, які виступають. Мабуть, потрібно їх змінювати на ті, які тут є на Майдані. І навіть через пару хвилин скажи, чи будеш ти зі мною, коли настане час великих змін. Чи будеш ти зі мною, чи буду я з тобою? Залишиться один, коли настане час великих змін. Слава Україні! Слава Україні! Я дивлюся, хто не рідний. Бога пригальмовує трансляція, ставте 240p. Чи ніхто не залишиться один, коли настане час великих змін. Коли настане час великих змін. Вам дуже приємно, коли тут стоїть така велика кількість людей, і кожен робить для України те, що може. Ми можемо музику, тому усім своїм серцем ми з вами, ми з Україною. Як на мене, на сьогоднішній день дуже актуальна тема. Наступна пісня під назвою «Проблем більше не буде». Тему, друже, це вже дістало дуже. Давай про все забудем. Проблем більше не буде. Проблем більше не буде. Я обіцяю. Проблем більше не буде. Я обіцяю. Ще один параболок, ще один бігун захок, і ще є ти зануда. Проблем більше не буде, проблем більше не буде, я обіцяю. Проблем більше не буде, я обіцяю. Давайте разом! Проблем більше не буде, я обіцяю. Проблем більше не буде, я обіцяю. Давайте, проблем більше не буде! Музика.
обіцяю. Проблем більше не буде. Оля, ти запитуєш, коли буде Руслан на сцені, відповідаю для всіх. Руслана, за традицією, з'являється рівня о 12-й годині ночі. Я обіцяю. А буде душе багато шляхів для вирішення цих самих проблем. Щасливий не той, хто їх не має, а той, хто їх мудро вирішає. Дякую вам. Ви знаєте, я переживав, що буде холодно, але серце гріє. І гріє така кількість людей. Дякую вам. А наступна пісня для тих людей, які вже не першу і не другу, і навіть не десяту ніч стоять на Майдані. Всю ніченьку гуляй! Танцюємо гріваща! Сьогодні ми не ляжемо рано спати, і кожен тихенько вийде з кімнати, зберемося до купи, друзі мої, влаштуємо собі прогулянки нічні, світло ніхтарі і гарячий чай. Сонячні куля. Ми не ляжемо рано спати, кожен тихенько вийде з кімнати, зберемося до купи, друзі мої, влаштуємо собі прогулянки нічні, світло ліхтарі і гарячий чай. Сьогодні ще й гуляй, світло ліхтарі і гарячий чай. Одну ніч на Майдані, давайте голосно покричимо! Світло ліхтарі і дощовий чай. Всю ніч гуляй. Світло ліхтарі і гарячий чай. Всю ніч гуляй. Світло ліхтарі і гарячий чай. Майдане наш гуляй. Світло ліхтарі і гарячий чай. Майдане наш гуляй. Майдане наш гуляй. Майдане наш Нехай вас не лякає холод, нехай вас не лякають безсонні ночі. Ми тут заради майбутнього нашої славної України. Дуже хочемо вшанувати Кобзаря. Його портрет висить там позаду. Пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка. Тече вода з-під Явора. Поїхали! Тече вода з-під Явора,
яром на долину, вишається над водою червона калина. Вишається калинонька, явор молодіє, а кругом них карбовози лози зеленіють. Вишається калинонька, явор молодіє, а кругом них карбовози лози зеленіють. Ще вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качачка випливає з качуром за ними, ловить в'язку, розмовляє з тітками своїми. А качачка випливає з качуром за ними, ловить в'язку, розмовляє з тітками своїми. Від нас пісню, така собі лист-відповідь Кобзареві. Тарас Шевченко мріяв, щоб була любов і був мир на Україні. І ми хочемо заспівати вам пісню під назвою «Батько Кобзарю». Круче, люблять нас і вони.
Кобзарю, ти нам пробач за те, що не цінуємо буття, робимо складним просте. Що живемо, не молимось, не бережем святе. Нехай сльоза твоя гірка в серцях наших проросте. І буде мир і любов на Україні. Нет, не, пусть русский народ сам работает, а не ждет, что украинский народ вместо него будет Кобзарю, ти нас благослови, віру у світле майбуття в кожному укріпи, щоб діди, внуки, правнуки краще щорік жили, щоб не схилили ми повік нашої голови. І буде мир і любов на Україні, вольний дух увійде. Голдер, слушно зауваження. Душу полине і буде мир і любов на Україні. І буде мир і любов на Україні. І буде мир і любов на Україні. Слава Україні! Шановні друзі, давайте ще раз подякуємо співбратів, хлопці з Черкащини, рідні брати! Дивіться, які гарні козирлюги, юні, молодці! От, знаєте, слухаєш їх пісню, дивишся на них і розумієш, Україна живе, Україна є, Майдан є. І перемога буде, рано чи пізно, але буде! За нами, слава Україні! Нет, не, робота робить свободним. Арбайт махт. Ну, принаймні, прокидайтесь. Дивіться, там вогонь горить, там вогонь горить, там вогонь горить. Він горить, бо ми його підтримуємо. Це вогонь, який нас фізично зігріває, і всередині в нас теж є вогонь. Так чи ні? Дивіться, ніхто не падає духом. Це не Толя, це Яник. Паспорт черговий раз, люди гублять все. Я розумію, вчора було 10 паспортів, була неділя, дівчата таке враження, що здавали їх, бо заміж хочуть вийти. Але хлопці чого? Хлопці ж не спішать женитися. Ні, вони кажуть, женюсь, але потім ще... Найшов. Значить, Мороцький Олександр, 14 липня 78-го року, Житомир. Я думаю, що немає чого думати, а якщо. Буде, будемо бачити. Не буде, також будемо бачити. Ну, неважно. Чекаємо. Дівчата. І радіємо. Забирайте паспорт, а він прийде до вас. Так, віддаю поки що охороні. А що, зразу знайшовся? Так одружений чи ні? Ні, махає. Все, дівчата. Черкащина мега талановита. Є один клієнт, признався, вільний. Ну, по-перше, я хочу сказати, що тут всі вільні. Ну, в плані
великому, духовному. От. Революційна обстановка вимагає повного єднання, от, довіри і скоординованих чітких рішучих дій. Я зрозуміло висловився. Слава Богу. Добре, що ви не втрачаєте почуття гумору. Це важливо. В таких випадках також. Шановні друзі, вимушений, тому що люди міняються час від часу, так? Я вимушений нагадувати вам, що наш план дій на ніч зрозумілий. Це бути пильними, це бути на варті, відстояти ніч, щоб завтра почати дуже важкий, але досить дієвий день. Оскільки завтра о 9-й годині формуються колони біля Інститутської, там буде відповідальний народний депутат опозиційний Сенченко, який буде координувати ваші дії, спрямовувати в той чи інший напрямок. Напрямки цікаві, і будівлі також цікаві. А ті люди, які там сидять, вони не дуже цікаві, але... Бері, давайте не будемо думати, а якщо. Будемо констатувати факт, а потім вже будемо бачити, що і як. Ніколя Київ, вітаю. Я тут тільки ненадовго, бо вже буду йти. Толік технічно відійшов трошки, потім повернеться назад. Чи свідок, чи не свідок, чи хто ти. Ну, взагалі це неправильно, щоб людей зразу таке відчуття... Я особисто бачив тиждень тому прапори золотоноші. Тиждень тому були від золотоноші, зараз я не знаю, чи є. Коли туди піде 50-100 тисяч, то я думаю, що у нас буде інше відчуття. А в них зовсім інші. Правильно? Отак. Це перша історія. Друга історія те, що в нас завтра о 18-й годині віче, де буде результати того, що відбулося за день, а завтра ще й начебто має зібратись Верховна Рада. Ми не знаємо насправді. Чи вона збереться, чи не збереться, чи буде працювати, чи ні. Завтра тут будуть і народні депутати опозиційні, які доведуть до відома, що відбувається і як потрібно. Більше того, ви всі знаєте, що завтра нарешті має спрацювати той квиток Віктора Федоровича до Москви. Щоб його не відстрочили там, чи щось таке. Одним словом, в нього на завтра квиток туди є. Якщо він не проспить, то полетить. От. Ну так, так. От, тому, але ми повинні знати, як там все відбувається, тому що це насправді дуже серйозна справа. Зараз просто собі одна людина розчерком пера. Насправді Віктора Федоровича був один історичний момент, де він розчерком пера міг війти в історію все ж таки як президент. До нього було багато питань, в той чи інший спосіб. Але був шанс, він ним скористався. Тепер до кожного його іншого розчерку пера ми будемо ставитися дуже вимогливо. Правильно? Отож, 777, так. Шановні друзі, сьогодні на початку нашого зібрання, я знаю, що люди міняються, але ми показували і згадували про те, що рік тому назад саме 30 листопада, тоді, коли цього року побили наших громадян, у них, виявляється, рік тому назад була вже репетиція, але вони розправлялися практично з однією, ба двома жінками. Одна зовсім старенька мати Ніни Москаленко, і сама Ніна Москаленко, яка живе в нещасній хатинці на пагорбах Києва, і дуже вже їм мішала та хатинка, і той клаптик земельки, вірніше, не мішав, а дуже ласий їм був. І вони наслали туди куплених судовиконавців, тітушок, і знущалися, просто по-іншому не можна говорити, як знущалися з тієї жінки. Багато хто з вас бачив, багато хто з вас не бачив. Я пропоную зараз, хто ще не бачив, невеличке нагадування і відеозвернення Ніни Москаленко, бо вона дуже мужня жінка і вартує того, що ми зараз разом з нею, а вона відчуває, що її впертість
за свої ні, Ніколя, землі, мені за особисто не продавали 50 там, банок малини. Тому що це її родині, споконвік віків там воно належало. Чому її так легко мають виганяти звідти? Костенко, вітаю. Прошу вашу увагу на екран. Українці не можуть оговтатися від подій. Поки що нічого, зараз ми трошки мусимо перерватися, послухайте. Коли бійці Беркуту за наказом високого начальства зачистили київський Євромайдан від студентів, які там знаходилися. Інтернет і ЗМІ були переповнені відео та фото звірячих дій правоохоронців. Але про події ночі 30 листопада 2012 року мало хто пам'ятає. Про це не стільки гримів інтернет та ЗМІ, не висловлювали зауваження інші країни, не вболівали мільйони українців. Хоча, по суті, це був прояв тих самих звірячих дій з боку влади. Про жахіття, які тоді відбувалися, дуже добре пам'ятає звичайна українська вчителька Ніна Москаленко. Я разом з сином повернулася з роботи. Квіртка була забита зсередини. Попросила, щоб відчинили. До мене підійшов чоловік і сказав, що є звідти ступнеш во двор, хоч одною ногою, ми тобі випустимо кишки. Я викликала міліцію, але ніхто не... З вами Анатолій, я на деякий...